будь-які джерела інформації із-за перебріка раз і назавжди відрізати. Війна – це не іграшка. В війні не буває так, що весь час тільки наша згори. Хороший русський зараз – той, кого вже не видно в тепловізорі. Насправді розірватися зовсім не проблема. Згадуємо Булгакова, якого ми, звісно, ненавидимо як русофоба, але ж для російської літератури талановитий письменник. Пригадуємо «Собаче серце». Ніколи не читайте совєтських газет. Так других-то нету, от ніяких і не читайте. От, в принципі, будь-які джерела інформації із-за перебріка просто треба раз і назавжди відрізати. Все. От нема ніяких хороших русських, нема ніяких хитрих інсайдерів, які видають плани Кремля. Це все абсолютно ворожий нам інформаційний простір. І все, що йде звідти, то дезінформація. Просто є дезінформація, скажімо, свідома. І це одне із питань, яке ми будемо, сподіваюсь, обов'язково не забудемо, а задамо після перемоги. Це питання, а якого, вибачте, милого, при такому доступі до інформації, насправді, країна як така, саме країна, держава, не готувалась до цієї війни. Чому цю інформацію було проігноровано? Але це не про брак інформації, це про абсолютно свідомий чи несвідомий її ігнор. Може, ми колись розберемось, з яких причин її проігнорили. Я дуже сподіваюся, що не спрацює принцип «переможців не судять». Я все ж таки сподіваюся, що після суду над переможеними ми колись доберемося і до переможців, і все-таки задамо ряд незручних питань. Але це буде потім. От копатися в цьому зараз абсолютно не на часі. Але просто говорити в наш час про саме брак інформації трошки не випадає. До речі, як ми вже зачепили цю достатньо хворобливу тему, звичайно, легко було б сказати, вірте тільки офіційним джерелам. На жаль, не спрацьовує. Справа в тому, що офіційні джерела, м'яко кажучи, в різному ступені професійності підходять до питання комунікації. Наприклад, Соледар. Це, як на мене, один з таких найтупіших провалів саме у комунікації. Військового провалу там не було. Там був відступ абсолютно вимушений через об'єктивні причини. Вибачте мене, війна – це не іграшка. В війні не буває так, що весь час тільки наша згори. І так, насправді, ми досягли речей неможливих, практично, як ніхто не прогнозував. Але так, час від часу і нам дістається. Час від часу і нашим захисникам доводиться відступати. Це війна, от по-простому. А от комунікація була саме грубо провалена, от на відміну від оборони. От тому, що от сьогодні нарешті офіційні речники визнали, що Соледар під контролем ворога. Проблема в тому, що він під контролем ворога вже біля 2 тижнів. І більш того, всім це відомо. До речі, з таких джерел, які доступні всім, будь ласка, дивимось на карти Deep State. Карти Deep State реально, от я перевіряв весь цей час по своїх особистих джерелах прямо з фронта. З точністю до одної доби, от їм треба десь доба, щоб обновитись. От з точністю до одної доби вони ще ні разу не помилялись. Тобто, як мінімум, станом на вчорашній день, ми там точно можемо картину побачити. А насправді зараз вже ближче до вечора, тобто насправді вже і сьогоднішня буде оновлена. В першу чергу не розганяти будь-яку фігню, навіть якщо вона виглядає від наших сонечок. От. Друге. Ні в якому разі не розганяти будь-що, що йде із Росії. Та й навіть від очень-очень хороших, но русських. Насправді, хороший русський зараз той, кого вже не видно в тепловізор. От всі інші, що найменше в контексті інфопростору і тих меседжів, які вони дають, 100% не хороші. І, зрештою, не сіяти паніку. От в будь-якому разі не сіяти паніку. От навіть якщо тобі страшно, то якось поживи з цим страхом сам, а не починай його транслювати.